3 березня до служби порятунку надійшло повідомлення про загоряння у центрі Кривого Рогу. Прибувши на місце, надзвичайники встановили, пожежа виникла на відкритій території. Через сильний вітер вогонь перекинувся на розташовані поблизу торгівельні павільйони, з'єднані спільним дахом. Майже 1,5 години пожежники ліквідовували загоряння. В результаті дах павільйонів вигорів. Загальна площа пожежі – 300 квадратних метрів. На щастя, загиблих та постраждалих немає. Люди самостійно залишили небезпечне місце. Наразі причини пожежі встановлюють правоохоронці.